меду лити. Бо дуже багато меду потрібно для здоров'я. Я пригадую рік тому назад, навіть більше року, прекрасні дітки Атлас Джет стояли тут на льодовищі і просилися в небо. Пройшов рік. І сьогодні ми маємо цей перший рейс. Компанія пройшла через дуже складні випробування. Я важко зможу прорахувати кількість разів, до яких я телефонував колишньому міністру, керівникам різних служб. Тут дійсно пан міністр Коловарський перейняв свої проблеми. Але шкода, що ми всі українці так помагаємо, що рік часу цей рейс насправді мав бути рік тому назад. Тому дай Бог, щоб цей сьогоднішній день став початком стабільної роботи, щоб будь-яка авіакомпанія світу, яка має бажання літати, автоматично могла це робити, не маючи тих трудностей і перепон. Тому що ми самі українці створюємо собі мільйон проблем, які потім дуже потужно, знаєте, і переконливо перемагають, але їх можна не створювати. Треба просто працювати. Головна задача влади – це не заважати людям працювати. І все буде гаразд. Добрий путь. Дякую.